13:15 за Києвом продовжуємо живе ЕТР на четвертому. Це програма «Опорів», студії я, Володимир Корінний. І, власне, нині говоримо про наступне. Вступ у НАТО. Що заважає Україні увійти до Альянсу найближчим часом? Прощалась під звуки німецького панк-року. Ангела Меркель, яка 16 років очолювала Німеччину, пішла з посади. Зростання пенсій. Кому і наскільки? І чи допоможе держава українцям гідно зустріти свою старість? Зеленський проти Ахметова. Генеральна прокуратура розслідує понад 200 справ, пов'язаних із діяльністю підприємств бізнесовця. Ці та інші теми будемо обговорювати з гостем нашої студії. Нині це політолог Олег Саакян. Олеже, доброго дня. Радий вітати. Вітаю, добре. Ну і традиційно нагадуємо нашим глядачам про опитування. Лінії в нас відкриті, питання досі актуальне. І звучить воно так. Як ви оцінюєте підвищення мінімальної пенсії на 159 гривень у 2022 році? Пропонуємо вам 4 варіанти. Ознайомтеся, подумайте, проголосуйте. Питання не таке просте, як здається на початку. До 17:15 лінії відкриті. Ну і розраховуємо на вашу активність. Власне, зараз до першої теми. Одностайної підтримки усіх країн-членів НАТО поки що немає. Так міністр оборони України Олексій Резніков відповів на питання депутата про перспективи вступу України до Альянсу. Каже, деякі країни просто не хочуть провокувати Росію. Почуємо. Прийняття рішення щодо вступу України в НАТО буде носити політичний характер. Це політичне рішення усіх країн Альянсу. І ви знаєте, що в Альянсі нема сьогодні злагоди з цього приводу. Є деякі України, які продовжують дотримуватися тактики «don't provoke Russia». Але нам потрібно не чекати і бути готовими до вступу де-факто. А де-юре відбудеться тоді, коли буде наш з вами день. А разом з тим, міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба заявив, що ми зможемо доєднатися до НАТО тоді, коли свої погляди змінять три країни. Про це він розповів в інтерв'ю латвійським журналістам. Однак самих цих країн Кулеба не назвав. За його словами, ці країни будують відносини з Києвом крізь призму їхніх взаємин з Москвою. Лише після того, як трійця почне сприймати Україну як незалежну і самостійну, а не додаток Росії, становище кардинально зміниться. Нині ж, зазначив урядовець, НАТО відчинятиме нам лише вікна для співпраці, а двері залишатиме зачиненими. Ну, от такі слова, цікаві дефініції. Давайте спочатку по словам Резнікова. В принципі, так здається, міністр достатньо тверезо і реалістично описав депутатам, які, можливо, хотіли почути більш пафосні, бравурні обіцянки. Ну, мені, направду, взагалі імпонує те, що і Резніков, і Кулеба в цьому випадку абсолютно тверезо оцінюють ситуацію. З одного боку, чітко демонструють і декларують курс України стратегічний і розуміння того, з чим це пов'язано, з якими змінами і що потрібно робити. Але при цьому чітко розуміють ті ризики і ті перепони і темпи, які на сьогоднішній день є реалістичними. Резніков сказав абсолютно зрозумілу річ, яка в експертних колах постійно повторюється і в цих дискусіях навколо неї якраз точиться пошуки інструментів, механізмів, як цю ситуацію змінювати на користь Україні, яким чином можна пришвидшити ці процеси, як зміни по європеїзації України зробити внутрішнім питанням, а не, скажімо, відповідності до зовнішніх якихось орієнтирів і до руху кудись. Тому що уявлення наше взагалі про Європу і про НАТО, воно є багато в чому схибленим і романтизованим. Європейський Союз має і свої мінуси, має і свої плюси, і вступ в Європейський Союз – це делегування частини суверенітету, і, умовно кажучи, визначання якого калібру гірки і звідки вони будуть в супермаркетах у вас, і яких типів і тільки будуть визначатися в Брюсселі. Це утрую, звісно, але і доходячи до цього, яке молоко, яке у гірки, яке все інше, завершуючи тим, яка кількість податків і багато інших питань. І тому, коли ми говоримо про Європу, це перш за все для українців про стандарти життя. А якщо ми говоримо про стандарти життя, про певні рівень добробуту і можливостей, і відкритості для громадян, то тоді це про нашу внутрішню політику і про те, як зробити Європу тут. Якщо говорити про заяву пана Кулеби, абсолютно, мені здається, правильна заява і в правильному тоні. З одного боку, вона достатньо адекватна і, можна сказати, навіть зубами. Стосовно того, що, вибачте, не все потрібно вимагати України, але є політичні обставини, через які ви не готові. Навіть якщо б ми зараз 100% відповідали всім критеріям, то, знаєте, чесно, те, що є три столиці, я думаю, що йде мова, перш за все, про Берлін, Париж і Рим, скоріш за все, які
на сьогоднішній день розглядають Україну через призму європейсько-російських і двосторонніх російських відносин своїх. Італію також можна туди вносити в цей. Я думаю, що третя столиця – це якраз про Італію йде мова, оскільки там так само доволі серйозні російські впливи і серйозна співпраця з Росією. Відповідно, Італія дуже часто навіть в слабшій позиції знаходиться, ніж Франція і Німеччина по відношенню до Росії і в ствердному підтримці України. Хоча, здається, так більш публічно виступає Угорщина. Я думаю, що якраз Угорщина хоче вступу України і в НАТО, і в ЄС, тому що для них це відкриває вікно можливості виставити нам цілий ряд умов, на які нам прийдеться в тому чи іншому вигляді пристати для того, щоб вони проголосували. Для них це лише буде питання ціни і того, наскільки ми погодимося на їх ультиматуми. І саме через це для них можливість вступу України в НАТО і в ЄС, якщо їх голос буде залишатися останнім, для них це великі можливості. І нам до цього потрібно бути готовими. Тому що ціла низка країн можуть виставити свої певні вимоги, без яких вони не проголосують. Так само, як, наприклад, зараз ситуація по Північній Македонії. Вона застопорилася, хоча до цього роками вона буксувала через те, що Греція не пропускала Північну Македонію з назви Македонія. Зміна назви країни на Північній Македонії стала компромісом з Грецією, де є одноіменна провінція на півночі Греції. І після чого нібито відкрилося вікно можливостей, що вже от вступити і в ЄС, і в НАТО. І тут з'являється Болгарія з тим, що каже, що а ми македонську мову не визнаємо. Визнайте, що це діалект болгарської мови. І відповідно тоді ми готові вас підтримати в будь-яких ваших рухах до організації, де присутня Болгарія. І тепер знову все пробуксовує. Тобто і ми можемо також очікувати від наших сусідів абсолютно різних сюрпризів і вимог на останньому вже на рубежі коли-коли. І тому пан Кулеба тут абсолютно адекватно, з одного боку, не переходячи межі дипломатичного тону, він нікого не образив, він нікому конкретно не згадав. Загрозливо нічого не сказав, абсолютно ніде не перейшов межі дипломатичності, але при цьому чітко дав зрозуміти позицію України і при цьому чітко розставив акценти стосовно того, що це дорога з двостороннім рухом, і показав, скажімо, суб'єктність української зовнішньої політики. Навіть якщо брати про заяви пана Кулеби і брати діяльність МЗСу за його очолювання, навіть при ньому далеко не завжди заяви настільки хороші, подекуди вони звалюються в дещо таку образливу позицію, і серії нам повинні. Інколи вони занадто емоційний характер можуть носити, інколи вони можуть бути неконструктивними з точки зору пропозицій. Але ця заява, вона точно, мені здається, є таким хорошим прикладом, на яку потрібно рівнятися. І, направду, тоді вже зазначу на полях, що якщо брати баланс, скажімо, позитив-негатив, особисто для мене, МЗС на сьогоднішній день скоріше працює добре, ніж погано. Кількість перемог і кількість їх здобутків для мене переважує ті негативи, періодично, які з'являються. Ігор Козій, військовий експерт Інституту євроатлантичного співробітництва, з нами на прямому зв'язку, долучається до нашої розмови. Пане Ігоре, доброго дня, раді вітати вас на четвертому. Доброго дня. Ігоре, ну от ми аналізуємо сьогоднішню доповідь і відповіді на питання народних депутатів, через яке пройшов міністр оборони. Висловлювався він про наші перспективи інтеграції до НАТО. І згадували ми цитату Дмитра Кулеби. Як вам видається, наскільки позиція зараз Києва, так видається, що вона достатньо правильно з дипломатичної точки зору змінилася з ультимативної і от такої емоційно ображеної на таку більш реалістичну і спокійну? Ви знаєте, я завжди пробую бути трошки обережний в цих питаннях. Чому? Тому що про реалістичну позицію МЗС я чув при не одному президенті. Ні, це я абсолютно не пробую закидати якісь камні в сторону поточної ситуації. Тому що поточна ситуація, на мій погляд, найбільш реалістична з точки зору того, що може відбутися у нас в державі Україна. Ясно, що щось намагаємось робити. Але, розумієте, це щось повинно йти дуже потужними кроками. Тому що питання сьогодні, навіть якщо ми кажемо про НАТО, не в системі оборони. Питання сьогодні, на жаль, в правоохоронній системі, в судовій системі. І там основні, будемо казати, тормози стоять для вступу України в НАТО. Тобто, яким чином на сьогоднішній день
ми зможемо це швидко подолати, тому що як би ми не хотіли, чого б ми не прагнули, але принципи вступу в НАТО, вони є. Вони чітко прописані, 4 основних моменти, 3 в преамбулі і 1, якщо не помиляюсь, в статті 6. Треба просто нагадати собі. От, тому всі ці речі є. І чи зможе сьогодні команда, сподіваюся, що зможе, подолати всі ці виклики, ми подивимось далі, тому що, зрозумійте правильно, обіцянок різного роду. Різного роду такі виважені підходи були і за часів міністра Грищенка, і за часів, вибачте, всіх, хто приходив після нього, різних віце-прем'єрів з питань європейської інтеграції. Тому ми вже це проходили. А от практичні кроки, вони, ну, подивимось, зможуть з'явитися реальні практичні кроки. Почули, Ігоре. Дійсно, будемо слухати. Дякуємо вам за включення, дякуємо за коментар. Ігор Козій, військовий експерт Інституту євроатлантичного співробітництва, долучався до нашої розмови. Ну і наразі будемо переходити до іншої теми, до теми української національної безпеки у сфері енергетики. Генеральна прокурорка не має робити політичних меседжів. Так голова фракції «Слуги народу» Давида Рахамія прокоментував заяву Ірини Венедіктової про справи щодо компаній, пов'язаних з Рінатом Ахметовим. Почуємо. Мене здивувало особисто така заява. Мені здається, що не треба генеральному прокурору займатися політикою. А треба, якщо є якісь кримінальні провадження, які вони хочуть по ним рухатись, це будь-якої людини в країні чи підприємства стосується, то треба звітувати про роботу по цьому провадженню, а не якісь попередні. Що це? Я не зрозумів це. Тож нині в офісі генерального прокурора розглядають понад 200 кримінальних проваджень проти компаній, пов'язаних із Рінатом Ахметовим. За словами генпрокурорки Венедіктової, насамперед йдеться про великі підприємства у сфері вугільної промисловості та енергетики. Вона додала, що орієнтовні суми завданих державі збитків сягають мільярдів гривень. Тим часом журналісти проєкту «Схеми» Радіо Свобода повідомляють, що на Бурштинській ТЕС, яка належить компаніям Ріната Ахметова, приховують масштабну аварію. Поблизу станції залило 10 гектарів землі. Робітники почали відкачувати рідину в Бурштинське водосховище, яке живить криниці місцевих жителів і річку Дністер. Аналізи експертів-активістів показали підвищений вміст миш'яку. Нагадаю, у стосунках влади і олігарха вже кілька місяців зростає напруга, а на великій прес-конференції наприкінці листопада президент заявив, що Ахметова хотіли втягнути у державний переворот. Додав, що олігарх не має права шантажувати суспільство перебоями електроенергії. Після чого в уряді повідомили, що розробили законопроєкт про введення тимчасових адміністрацій на енергетичні об'єкти в регіонах країни. Окрім того, Верховна Рада ухвалила законопроєкт 56.2.0, в якому серед іншого містяться і норми не на користь бізнесу Ріната Ахметова. Ну і наразі маємо нагоду поставити кілька питань про це та інше Андрію Герусу, народному депутату, представнику фракції «Слуги народу», голові Комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг. Пане Андрію, доброго дня, раді вітати вас в прямому ефірі 4-го. Доброго дня. Пане Андрію, як ви сприйняли слова Ірини Венедіктової, генеральної прокурорки, учора про наявність 200 кримінальних проваджень? Чи поділяєте ви думку керівника монобільшості Давида Арахамії, який каже, що бачить в таких словах десь ознаку того, що пані Венедіктова може бути залучена до політичних процесів тиску на бізнес-імперію Рината Ахметова? Ну, я скоріше схиляюся до інших слів, які також сказав Давид Арахамія, це про те, що мають бути не просто справи, а мають бути ті справи, які мають докази, і ті справи мають доводитися якось до кінця. Причому у всіх випадках там, де є підстави вважати, що були скоєні якісь злочини чи правопорушення. Тому 200 справ – це така інформація, з якою невідомо, що робити, тому що тут важлива не кількість, а тут важливо, щоб була якась невідворотність покарання і щоб був якийсь процес, який доводиться до логічного завершення. Логічне завершення – це якісь судові рішення. Тому в даному випадку подивимося, чим це закінчиться. І найважливіше для прокуратури – це доведення справ до логічного завершення і передача їх в суд. Пане Андрію, чи бачите ви зараз у цей момент часу
Чи бачите ви ознаки боротьби з державою в енергетичному секторі від компанії Ріната Ахметова, від його представників, від його лобістів і його промислових потужностей? Чи бачите ви його настрої і те, чи бореться він зараз з державою, з президентом своїми енергетичними важелями? Ну, лобізм відчуваємо постійно, тому що завжди є бажання, іноді навіть вимоги якихось рішень. І навіть коли якісь рішення приймаються, то через день вже з'являються нові вимоги по нових рішеннях. Тому, на превеликий жаль, лобізму там занадто багато. Було б краще, якби більше часу йшло і більше ресурсів йшло на власний розвиток власного бізнесу, а менше часу на політичний лобізм. Але, знову ж таки, наша робота, принаймні моя позиція така, що завжди лобізм лобізмом, але треба залишатися на якихось принципах. Ці принципи, я думаю, мають бути такі, як розвиток конкуренції на енергетичних ринках, тому що саме конкуренція дає справедливі ціни на енергоносії і, зрештою, дає справедливі тарифи. Тому там, де які звернення мають підстави, і вони обґрунтовані, і вони допомагають розвитку конкурентного ринку, таке ми підтримуємо. А якщо десь просто є лобізм, хочуть на державу натиснути, чи іноді показати можливість якогось шантажу, то, звичайно, що на таке треба адекватно реагувати, і не можна допускати, щоб будь-який бізнес здійснював надмірний вплив на державу і здійснював управління якимось окремо взятими галузями. На це потрібно відповідно реагувати, і іноді, можливо, це створює конфліктні ситуації, але все одно держава має залишатися державою, яка діє в інтересах всього суспільства і яка дотримується балансу інтересів, а не стає на сторону окремих зацікавлених учасників ринку. Пане Андрію, які перспективи ви бачите у законопроєкту, який може дозволити державі запроваджувати тимчасові адміністрації на енергогенеруючих компаніях? Чи можна його ухвалити достатньо швидко, аби такі заходи держава могла вживати протягом цього поточного опалювального сезону, який вже йде? Я думаю, що він може бути ухвалений не раніше січня-лютого. Але детальніше зможу сказати тоді, коли вивчу відповідний законопроект, тому що він тільки вчора був оприлюднений міністерством. Будемо вивчати. Зараз вони запустили там певний процес, який називається там публічні громадські обговорення. Відповідно, поки що законопроект не був схвалений урядом і не був переданий в парламент. Тому зараз іде цей процес. Коли почитаю, проаналізую, тоді зможу сказати детальніше, які можуть бути по ньому наслідки. А пане Андрію, стосовно розслідування наших колег із Радіо Свободи програми «Схеми», стосовно пориву, імовірно, шламу золопроводу на Бурштинській ТЕС і тих загроз екологічних, які є, які, так здається, це підприємство намагається приховати, не пустивши екологічну інспекцію. Чи вивчали ви ті матеріали, які оприлюднили журналісти? Які у вас думки про цей факт? Ну, ситуація погана, ситуація нерадісна. І так я дивився вчорашнє розслідування. І окрім того, там також були аварії нещодавно, в тому числі з жертвами. Там 4 людини постраждали, одна людина в важкому стані. Тому там є проблеми, потрібно, звичайно, в станцію більше інвестувати. І якщо станція приватизовується, якщо вже з'являються на електростанції приватні власники, і якщо ці приватні власники підписують якісь зобов'язання приватизаційні, то, звичайно, що ті зобов'язання треба виконувати, і тоді електростанції будуть в порядку і будуть в пристойному технічному стані. Тому там є питання, і я думаю, що відповідні органи будуть розбиратися і приймати необхідні рішення. Пане Андрію, питання, яке постійно піднімається на різних політичних ток-шоу, про яке багато говорять час від часу, маніпулюючи десь, стосовно закупівель електричної енергії у Білорусі і Росії. На вашу думку, чи доведеться Україні робити такі закупівлі протягом цього опалювального сезону в найбільші холоди, лютий, березень? Чи прораховували ви можливі наслідки, якщо нам відмовлять в таких закупівлях, в такій екстреній допомозі? Ну, ці закупівлі робляться в першу чергу тому, що теплова генерація не забезпечила
відповідні запаси вугілля. Є певні вимоги, правила, які називаються гарантовані запаси вугілля, і ці правила необхідно дотримуватися. Ні компанія ДТЕК, ні компанія Центренерго, ні компанія Донбасенерго не дотримуються цих гарантованих запасів вугілля. З цих трьох компаній дві компанії приватні, лише одна компанія державна. Тому ми будемо, звичайно, орієнтуватися по ситуації. Якщо вугілля буде в достатній кількості на складах в тих компаній, то це буде одна поведінка держави і одні рішення держави. Якщо вугілля ми бачимо, що недостатньо, і немає комфортних запасів, щоб в Україні був запас міцності, то тоді, звичайно, буде йти імпорт електроенергії, тому що світло і тепло в кожній оселі – це пріоритет номер один, над яким держава має працювати. Пане Андрію, ну і на завершення питання про поширену тему віялових відключень. Це питання, яке дійсно турбує простих українців. Як вам видається, наскільки такі ризики є реальними для українців цього опалювального періоду, цієї зими? Багато народних депутатів кажуть, що на 15 реакторах атомної генерації дуже небезпечно проходити період. Тому що чую в навушниках два голоси. Тому давайте краще завершимо ефір, тому що я вас не чую. Зрозуміло, вас, пане Андрію, перепрошуємо за технічні складнощі. Андрій Герус, народний депутат фракції «Слуги народу», дякуємо вам за включення. Голова профільного комітету Верховної Ради з питань енергетики і житлово-комунальних послуг. Окрім одного, встиг я всі поставити питання, які, здається, зараз є широко обговорюваними. Ну, давайте відреагуємо, Олеже, на почуте. Так, здається, що достатньо спокійно і без паніки, так, ну, принаймні, з огляду на те, як відповідає пан Герус, каже, що, ну, от якщо приватні компанії не накопичать достатньо вугілля, ну, а є підстави в цьому десь, можливо, сумніватися, ну, і по державних також, абсолютно так здається, ще більше підстави є сумніватися, що це вугілля буде. Каже, будемо закуповувати в Білорусі і навіть в Росії електричну енергію. Так, тільки якщо будуть продавати і Росія, і Білорусь. Білорусь вже натякала. Зрозуміло, що те, що, наприклад, сьогодні немає вугілля, це проблема і внутрішня, проблема відсутності стратегічного підходу до цього і планування заздалегідь, але і проблема того, що Російська Федерація зараз саботує цей процес. Ну, по-перше, енергетично в цілому тисне на Європу. Зрозуміло, що ціни на газ сьогоднішні, які провокують до цієї ситуації, вони багато в чому є не тільки природніми, але й штучними під створенням Росією штучного дефіциту газу на європейських газових хабах. Раз. Два. Росія заблокувала поставки вугілля з Казахстану через свою територію. Зрозуміло, що вони не зацікаві в тому, щоб ми вугілля отримували. Тому, коли кажуть, що будемо закуповувати в Росії електроенергію в Білорусі, ну, це буде як в тих анекдотах про ізраїльсько-палестинський конфлікт. Да? По 5 патронів будуть продавати. Так і тут вони нам будуть подавати електроенергію. Рівно стільки, щоб не лягло, або навпаки, для того, щоб лягла система. А й показати, ну, ми ж продавали, або навпаки, не продавали. Тому сподіватися на ворога в цьому, ну, точно не варто, раз. А Білорусь на сьогоднішній день – це просто окуповані, вже анексовані території Російської Федерації з точки зору відносин з Україною. Якщо певний простір суверенітету ще у Лукашенка залишається в ряді інших питань, то по відношенню до України це для Росії геополітично і геостратегічно важливе питання, в якому Білорусі нема можливості свого голосу. Питання Криму нещодавно це продемонструвало, що Лукашенка максимум мав простір в тому, щоб не парламентом, не якимись постановами приймати, скажімо, визнання Криму російським, а просто з голосу і своєю поїздкою. Ну, це м'якіший варіант, тому що він все ж таки невизнаний президент. Відповідно, визнання невизнаним президентом території – це зрозуміло, що така напівміра. Тому більш-менш якось викрутився з цієї ситуації. Але в цілому, якщо говорити енергетично, сподіватися там не варто. З приводу вугілля і з приводу енергетичної ситуації, я от буквально тільки днями розмовляв з людьми з команди Тимошенко, яка зараз проїхала по країні. І от казали, що по півдню України, наприклад, по тій же Одещині, реально дуже серйозні представники самоврядування занепокоєні, тому що є ризики серйозні по електриці, те, що не буде вистачати вугілля, відповідно, можуть бути і віялові відключення тощо. Я би дуже хотів би вірити, що влада дійсно робить все, і дійсно зараз це не просто заспокоєння суспільства, а це дійсно розуміння чітких розрахунків і того, як проходять. Але поки що виглядає все трішки інакше. Поки що, на жаль, стандартний і вже традиційний рівень недовіри до інституцій і недовіри вже до діючого влади, тому що Зеленський зараз накопичив вже серйозний антирейтинг. Якщо рейтинги в нього плюс-мінус ще баражують там, де і були, він на своєму електоральному ядрі плюс вершок, то антирейтинги вже зростають серйозно. І на цьому тлі, звісно, провокується і несприйняття його дій, саботування цих дій. Ми бачили, що вже
Конституційний суд, наприклад, і Верховний суд, вони займають, скажімо, таку більш суб'єктну позицію, ніж того хотілося б Офісу Президента, очевидно. І, звісно ж, ця ситуація, вона з енергетики... енергетикою, вона зараз дуже серйозно непокоїть. Що, Олеже, хотів би, аби поговорили, ми відреагували на наше прев'ю до розмови з Андрієм Герусом про історію протистояння президента і найбагатшого українця. Як вам видається, наскільки ця боротьба, вона прогнозована в плані її результату? Так видається, принаймні, за заявами команди президента, що Рінат Ахметов увімкнув медійні важелі свого впливу, політичні важелі свого тиску, і десь починає вмикати енергетичні важелі свого тиску на команду президента Зеленського. А вони б'ють з інших позицій, туди вкладається і закон про олігархів, туди вкладається і 56.00, і новий законопроект, який подали, який дозволить вводити тимчасові адміністрації в енергогенеруючі, а маємо на увазі більшість з таких компаній, дійсно, з імперії Ахметова. Що я б звідтиля 56.00 би вичеркнув би, тому що, да, це, звісно, удар, залізна руда для Ахметова, але це отака краплинка, піщинка в цьому законопроєкті 56.00, а за всім іншим він б'є абсолютно непропорційно по всіх інших. Тобто Ахметов там просто через кому і десь в кінці списку йде по тим, кому б'є. Причому там вже вага йде, потім Ахметов, мабуть, тому що у того більша частина бізнесу на металі, а у Ахметова тільки частина бізнесу пов'язана з залізною рудою. А до того йдуть власники землі, а оскільки там тепер оподаткування, до того йдуть бізнесмени, ну, бізнес, просто підприємці середні і дрібні, до того йдуть власники квартир, і далі, і далі, і далі по списку, широким забралом, фактично середній клас. Ахметов просто там через кому, не більше того. До того ж, сам законопроект, це 56.00, на ньому зупинюся трішки, тому він абсолютно є алогічним і аморальним з точки зору взагалі декларованих ідеологічних основ. Якщо лібертаріанці, якщо ліберали, да, навіть центристи, то цей закон, він якось абсолютно не лягає в цю царину. Тому що, по-перше, він залазить в кишеню громадянам ще більше, тобто він направлений на фіскалізацію, додатково вижати з суспільства грошей. Коли в нас в державі 30 з копійками відсотків економіки в тіні через те, що в нас неефективний державний апарат, через те, що в нас немає невідворотності покарання і гарантії правил всім однакових, то лізти ще і відтискати з тих, хто і так платить податки, ну це, мабуть, не найкращий спосіб, не годуючи корову, її ще більше доїти. Друге, він дає додаткові репресивні можливості державному апарату, там і по арешту грошей, і виїзд за кордон, і багато інших речей. В нас у держави мало репресивних інструментів, ми настільки їй довіряємо. Ну, тут цій частині, Олеже, зрозуміло. Але називали його антиахметівським, коли подавали. А тому що в пакеті просто потрібно було якось провести. В нас один ресурсний, інший антиахметівський ще. Та, таким чином, просто елемент підлогу і замилювання очей для суспільства. Що думаєте про це протистояння, яке стає, здається, більш і більш загрозливим? Я до нього підходжу. В цілому, якщо говорити про це протистояння, то якби зараз Офіс Президента дійсно пропонував би інші правила гри, і вони б займалися антимонопольним комітетом, антимонопольним законодавством, трастовим законодавством, працювали б над судовою реформою, щоб суди дійсно були б правосудними, а не кривосудними, то в такому випадку цей весь пакет боротьби з олігархами окремими можна було б сприймати як один з елементів до того, як знищити явище олігархату. Ну, тиснути з різних боків. Але коли це виключно боротьба з олігархами, причому вибірково з окремими олігархами, при цьому 56.00 по Ахметову по руді є удар, а по Костюку, наприклад, по птахівництву, навпаки, податки вдвічі зменшуються. Тобто, що це таке? Це вибіркове використання. Здається, поправку Костюка таки вилучили. Ні, по-моєму, вона таки проголосована, ця поправка Костюка. Вони пояснюють це іншим, що там... Залишили на спрощеній системі податкування. За рахунок цього нібито вирівнюється, хоч по податках. Але можемо поза тим, там можна по інших пройтися і показати, як по інших олігархах у нас на сьогоднішній день ситуація для них абсолютно спокійна і нормальна. Просто є улюблені олігархи, є неулюблені олігархи. Є ті, хто погоджуються гнутися доволі низько і надавати свої телеканали, надавати свої ресурси, а є ті, хто, типу Ахметова, які стають рогом і кажуть, що, вибачте, не одного президента пересидів. В Офісі Президента скажуть, що вони просто не займаються політикою, ті олігархи, а цей займається і протидіє. Олігарх, за означенням, це людина, яка використовує політику, б, використовує державний ресурс для збагачення, в, вона знаходиться не в рівних правилах. Тобто вона, використовуючи це,
для неї більше можливостей, а для інших, навпаки, гарантія відсутності цих можливостей. Тому, якщо ми говоримо про олігархів, то немає хороших, поганих олігархів. Олігарх – це наслідок. Наслідок інституційних, правових і економічних проблем, які системно провокують простір. Якщо хочуть викорити з болота машкару і всіх інших гадів, то потрібно болото осушувати. Просто по одному бігати і перебивати, їх нові народяться. Так і тут. Якщо зараз Зеленського продовжать боротися з конкретним прізвищем олігархів, олігархи з'являться. Причому зсередини самої ж цієї влади, або зростуть ті олігархи, які були наближеними, лояльними, які ще вчора були такими подрібніші, але своїми. Це те, що проходило за часів Кучми, фактично, просто пізнього Кучму. І зараз у Зеленського йдуть по тих самих граблях. І фактично оця вибірковість, вона мені не дає стати на бік президента і сказати, що це правильно. При тому всьому, що Ахметов олігарх, а інші олігархи, і дійсно потрібно обмежувати їх можливості впливу. Але це потрібно робити не в ручному режимі, а змінюючи правила гри. А інакше що трапляється? Зараз фактично у Зеленського маніпуляція йде тим, що Зеленський – це держава, держава завжди переможе олігархів. Тобто Зеленський бере в заручники державу, державний апарат, і використовує його, її для боротьби з олігархами, те, що він вважає зараз пріоритетом. А що у олігархів? А у олігархів в заручниках суспільство, тому що це трудові колективи, вони найбільш роботодавці, в них енергетична система, в них вода, в них телеканали, в них левова частка фінансових систем, і далі по списку. Тепер уявляємо собі це лобове протистояння. Якщо не правила гри змінюються, а просто стінка на стінку. Звідси репресивний апарат вмикається, і тоді виходить генпрокурор і каже, ми 200 справ відкриємо. По-перше, що за історія про анонси? Ви спочатку відкрийте, зробіть так далі і звітуйте. Друге, 200 справ, а чому не 200 тисяч справ, а чому не дві справи? Звідки така математика? Питання хороше, як на мене. Третє питання. Вибачте, а чому саме по оточенню Ахметова? А що в нас по Коломойському, наприклад, або по комусь іншому нема? І одразу ми згадуємо про те, що Коломойський в нас якось в сліпій зоні. В Ізраїлі до нього є питання, в Швейцарії є питання, в Сполучених Штатах є питання, кримінальні провадження всюди, не виїзний з України фактично, але в Україні до нього питань нема. При тому, що у тих країн питання перш за все по його діяльності в Україні. І одразу виникає питання вибірковості тут. І далі по списку можемо побачити по генпрокурору, по заявах віце-прем'єрки, по багатьом іншим. Ми бачимо, як формується це поле інформаційне і політичне, в якому просто під прапори стають офіцери, артилерія з обох боків. Ну, класика... та сторона не мовчить. Як увімкнулося... А з тої сторони одразу редакційна політика змінилася телеканалів. Зрозуміло, що в Зеленського собі вистрілили в усі ноги, як тільки можна. Взяли з розгону і в стінку вмазалися і зламали ноги. Тим, що відмовилися ходити на телеканали? Ні. Тим, що спочатку вони створили умови, в яких Аваков пішов. Чому я так кажу, що пішов? Тому що він міг сидіти ще в кріслі доволі довго. Його б звідтіля ніхто би не прибрав, бо він занадто сильна фігура була, щоб офіс президента міг його зняти. Але в умовах, коли простір конструктивності все більше звужується, коли ніхто не слухає, коли приходиться приймати участь в рішеннях колективних, які абсолютно є неадекватними, він це пояснював особисто Аваков. То в таких умовах краще вже піти, тому що ти просто не можеш бути конструктивним, відповідно не можеш бути в цій команді. І цим вони дали Ахметову нового союзника. Вони не Ахметову дали просто нового союзника, вони собі створили вже сильного гравця, який тепер поза їх командою і не пов'язаний корпоративною етикою. Якщо до цього Аваков був пов'язаний певною системою координат корпоративною, тепер він нею не пов'язаний. А це доволі серйозна і вагома політична фігура. Зрозуміло, що у Ахметова на радарі одразу з'являється Аваков як один з суб'єктів. Відповідно, що Ахметов буде пропонувати ефіри, буде іншим, і мається в менеджмент Ахметова. Далі вони зробили що? Вони прибрали Разумкова. Абсолютно по безпреділу продемонстрували, що немає монобільшості. В них до сих пір голоси навіть по бюджету. Можна побачити, 226 голосів нема. Вони завдяки двом милицям. Вчора, здається, 215 чи 210. 216, по-моєму, чи 215 набрали. Тобто монобільшості вже немає як явище. Є просто дві депутатські групи-сателіти, завдяки яким вони фактично набирають потрібні голоси для прийняття законопроєктів. Але це ж питання бюджет, питання кадрової, зняття спікера, призначення нового спікера Стефанчука. І можна там продовжувати ряд. Це гострі, важливі, і іміджево в тому числі, важливі питання для президента. І якщо по для нього ключових питаннях в нього нема зі своєї політичної сили 226 голосів, то це говорить про слабкість президента. Тобто Акела промахнувся, виходить, і тоді цим починають користатися інші політичні суб'єкти. Плюс Разумков, який зараз вийшов з команди Зеленського фактично, його витіснили, зняли по безпреділу з посади, він отримав на собі, образ жертви, раз, два,
він реально почав капіталізовувати рейтинги, він зростає, і до нього перетікання йде від Зеленського. І на сьогоднішній день він фактично є альтернативою Зеленському. От якщо відмотати на початок виборів, то тепер Разумков частиною виборців сприймається як отой правильний Зеленський, за якого голосували. Тому що Разумков був на ефірах, Разумков це озвучував, казав. А Зеленський сьогоднішній – це якийсь покручений, не той Зеленський, який зрадив у тому Зеленського, за якого голосували. Тобто вони самі зараз створили перетоки свого ядерного виборця, не того, який спільний був на флангах з ЄС чи з ОПЗЖ, а саме ядерного виборця до Разумкова. Чим зараз йому дають хороший старт? Питання, до Разумкова зараз вибудуються різні суб'єкти політичні з тим, щоб домовлятися, з тим, щоб підтримати десь? Безумовно. Повертаємось до Ахметова. Ще одному суб'єкту раду абсолютно надаються можливості для того, щоб ворог мого ворога, мій союзник, мій друг. А далі можемо рухатись по старих українських політиках класичні, які з'являються як гриби після дощу, знову таки на телеканалах Ахметова. Тобто, Яценюк, Турчинов. Турчинов, Яценюк, Гройсман, там через кому можна продовжити цей рядок, більш-менш вагомих політиків. Я вже не кажу про те, що зараз газова тематика, енергетична тематика, а соціальні дії влади 56.00, соціальні, до цього зміни трудового законодавства і так далі, це все створило підґрунтя для зростання рейтингів у Тимошенко, яка так само на тлі Медведчука і на тлі Порошенка, які стоять в своїх електоральних нішах, вона почала зростати, а зараз зима ще цей процес розжене. Тобто Зеленський своїм цілим рядом кроків, його команда, зараз почали глобальну ревізію політичного і електоральної ситуації в країні. Ми бачимо, як зараз ці плити тектонічні, електоральні, вони починають рухатись і змінюватися місцями. Якщо до цього ми жили 2,5 роки приблизно в ситуації, де інерція діяла, і ми плюс-мінус могли бачити, трішки рейтинги зростали, трішки падали, ніші залишалися ті самі, риторика залишалась приблизно та сама, електоральні, ідеологічні ніші так само, то зараз вони почалися рухатися. І у цей час якраз це слабкість для Зеленського, тому що Ахметов буде цим користатися. Ахметова і олігархів більше ресурсів для того, щоб модерувати цей процес. Але, знову ж таки, це не від того, що президент хороший, а олігархи погані. Чи олігархи хороші, а президент поганий. Немає там ані поганих, ані хороших. Олігархи будуть боротися за своє виживання. І якщо їх заганяють в глухий кут, то в них будь-які інструменти вони будуть використовувати і робити нас всіх заручниками свого виживання. А ми всі тій чи іншою мірою залежні від олігархів через те, що їх вага настільки тотальна, що вони є стрижнем сьогодні існування української держави. А з іншого боку, Зеленський, який замість того, щоб займатися створенням програмної політики, його звернення до парламенту зараз, це було дуже класний, емоційний, яскравий спіч, яскравий виступ, але не звернення до парламенту. В ньому не було ані візії, ані програмності, ані питання хто, за що і як. Були просто анонси. У цей розвій популізму, коли обіцяють, ми будемо дитячий капітал створювати економічний паспорт українця. Сказали зараз, а коли створять? Щось вже створено під це? Ні. А чому тоді це анонсується до того, як взагалі хоча б щось підготували? Окей, ви запустите, з 19-го року дітям почнуть відраховувати якісь кошти. Вони будуть інвестуватися в ОВГЗ та інші фінансові інструменти, які доволі сумнівні з точки зору взагалі того, наскільки це буде реально стимулювати економіку. Але попри це, 19 років ті, хто народилися там, беруть і так далі, коротше, за 15-18 років перші гроші отримують. Це якщо навіть отак, от як було анонсовано, буде зроблено. Зеленського вже не буде в українській політиці на той момент. І «Слуг народу» не буде точно подавно. Відповідно, що? Сьогодні пропіарилися. А воно най якось там буде. Якось це буде розгрібати інше. Катком аналітичним Олег Саакян прийшовся по і промові президента, і політиці Рената Ахметова, і діям команди президента. Будемо рухатись далі. Олеже, ще є дві цікаві важливі теми, про які хочемо поговорити. Короткий анонс і до діла. Отже, говоримо про зростання пенсій. Кому і наскільки? І чи допоможе держава українцям гідно зустріти старість? Прощалася під звуки німецького панк-року Ангела Меркель, яка 16 років очолювала Німеччину, пішла зі своєї посади. Хто ми? Ті, хто робить зустрічі теплішими, відстані коротшими, спогади яскравішими. Ті, хто перековує мрії, надії, хто тягне, хто везе і будує майбутнє власними руками.
або хто, якщо не ми. Метінвест 15 років робимо українське. В Україні зросли пенсії, збільшили виплати через зміну прожиткового мінімуму та мінімального заробітку. Від 1 грудня мінімальна пенсія для непрацевлаштованих українців, яким понад 65 років і які мають повний трудовий стаж, збільшиться з 2400 до 2600 гривень. Зросла на 80 гривень і мінімальна виплата. Відтепер вона становитиме 1934 гривні. Найменша пенсія шахтарям з 1 грудня – 5802 гривні, а сім'ям військовиків у разі втрати годувальника – 3868. Водночас максимальний розмір пенсії, який можуть отримати українці, відтепер становить 19340 гривень. Нагадаю, щоб підняти від 1 грудня пенсії, Кабінет міністрів додатково надав Пенсійному фонду 18,5 мільярдів гривень. Також додам, що наступного року мінімалку перерахують ще два рази. Від 1 липня вона становитиме 2027 гривень, а за рік у грудні вже 2093 гривні. А з нами на зв'язку Зиновій Сверда, економічний експерт. Давайте з ним цей блок почнемо. Зиновію, доброго дня, раді вітати вас на четвертому. Вітаю вас. А як ви сприймаєте от ті цифри, які депутати заклали в бюджет наступного року стосовно підняття мінімального розміру пенсії? Наскільки це та динаміка, яка може, ну, хоч якось виправдати людські очікування? Ну, наступного року ми повинні очікувати час підняття цін на продовольчі товари та продукти. Тому що, якщо ми бачимо, що лише олія, вона піднімається катастрофічними цінами, наприклад, олія соняшникова. Тому часто ці цифри, вони не завжди будуть відображати ту, знаєте, продуктивність, бо не важлива кількість грошей, а що за них можна купити. Тому будемо бачити, бо все залежить як від рівня інфляції, так і від рівня реального цін, зросту цін наступного року. Вся проблема пенсіонерів є та, що це якраз такий рудимент радянської системи і результат приватизації, що багато людей працювало, будувало підприємства, заводи, електростанції, але вони не стали співакціонерами як результат своєї праці даних інституцій та організацій. Тому лише, якщо б у нас було б проведено більш справедливіша приватизація в інтересах людей, хоча б тих осіб, які працювали в даних заводах, і вони мали б хоча б частину якісь акції, тоді ця ситуація з пенсією не була б така катастрофічна. Зиновію, а от ми сьогодні наших глядачів запитуємо, як вони оцінюють підвищення мінімальної пенсії на от ті 160 гривень, на яку їх держава планує підняти. І от абсолютна більшість, більше 90% станом на зараз, називається знущанням з людей. Скажіть, а от з точки зору економіки, якщо керуватися економічними взагалі фактами і доводами, чи може зараз піднятися пенсія, чи може держава зараз підняти рівень пенсії на більш пристойний рівень? Чи це за собою приведе негативні наслідки для української економіки? Ну, я вам наведу такий приклад поствоєнної Німеччини, тому що я лише два дні тому повернувся з конференції з Італії міжнародної по малому і середньому бізнесу. Наприклад, виступ одного німця, що після війни їхня держава, маючи повністю розруху, перейшла в систему жорсткої економії, і вони навіть 15 років не їздили на канікули чи у відпустку йшли. Тобто, якщо ми хочемо підняти ціни, ми повинні проаналізувати витрати бюджету. Пенсії, не лякайте людей знову. Пенсії, не ціни. Ну, і перейти на систему жорсткого економії і таким чином збільшити пенсії. Тому що є дуже багато державних витрат, без яких ми могли б спокійно обійтися, а пенсії – це є питання гарантування людям прожиткового мінімуму для того, щоб вони прожили. Зиновію, дякуємо вам за включення. Цікавий приклад з німецької історії. Дякуємо вам за включення. Зиновій Сверида, економічний експерт. Олеже, повертаючись до розмови з вами, аби підняти на 160 гривень, довелося серйозні гроші перекидувати, додавати до пенсійного фонду 16 мільярдів. Чи дійсно ми можемо зараз вимагати від влади реального підвищення пенсії? Чи потрібно сказати собі правду в очі, що ми не можемо фінансувати нормальні пенсії?
Наразі, виходячи з того, який стан української економіки, а він, до речі, непоганий на сьогодні. Я на полях зазначу, що ми в цьому році виходимо по результатах цього року на рівень ВВП довоєнний, навіть трішки обганяємо 190 його. 190 мільярдів буде. 191-195, от в цьому діапазоні буде видно, буде ВВП. А до війни в нас був 188, по-моєму, якщо не помиляюся. З Донбасом і з Кримом. Так, враховуючи це зі Сходом, з Кримом. І з іншим населенням, яке було більше, ніж зараз. Тобто це більші гроші на менше населення і з меншою масою. Раз. Два. По рівню мінімальної зарплатні і середньої ми вже обігнали довоєнний рік. Вже в цьому році навіть, не по результатах цього, а впродовж нього. Тому економіка України якраз на східній. До речі, порівняння з Росією, дуже часто люблять різні проросійські спікери казати, що от в Україні МВФ, зовнішнє управління, оці всі тези, беремо в лапки їх, довели до того, що економіка така тощо. Так от Росія без МВФ і зовнішнього управління, вона рухнула від початку війни з Україною з 2,3 трильйони ВВП до 1,3 з копійками трильйони. Тобто якимось чином дивним, ніби Росія з Україною не воює, ніби це внутрішньоукраїнські конфлікти, ніби це в нас тут зовнішнє управління і всі рептилоїдні історії, але в Росії чомусь 2,3 до 1,3 рухнула економіка. От зараз десь вони вийдуть на 1,7 трильйона. Тобто вони ще їм ще відновлюватись, не дивлячись навіть на ситуацію з газом на ринках міжнародних тощо. А ми вже відновилися, в принципі, і будемо далі зростати. Але не дивлячись на це, у нас дуже серйозні перекоси. Чому людям це не відчувається, до речі, економічне зростання? Тому що тарифи значно зросли. Тому що в нас введена ринкова система тарифікації ЖКХ. І, відповідно, це з'їдає зараз левову частку грошей людей, які заробляють гроші. І тому через це вони не особливо відчувають. А для пенсіонерів і найменш захищених верств населення це взагалі їх відкинуло за межу виживання. Тому зараз так гостро стоїть питання пенсій і гостро питання субсидії мають таким людям покривати. Теоретично покривають і в деяких випадках не теоретично покривають, але тут є два аспекти. Перше, субсидії не всіх покривають, тому що якщо літня людина і в неї квартира достатньо велика за об'єм, умовно кажучи, там супруга померли або діти далеко живуть тощо, то в цьому випадку там 80-річній людині продавати квартиру і щось там шукати або і так далі. Або зареєстровані діти, які це взагалі дуже складно. Так, або зареєстрована велика кількість дітей. Або це переселенці, там також складності є, коли власники квартир не хочуть прописувати, реєструвати тимчасово навіть внутрішньопереміщених осіб в себе, бояться, що втратять житло, щось інше, там страхів купа. Є просто люди, які внутрішня трудова міграція. Тобто субсидії покривають не всіх. Але і тих, кого покривають, у субсидії є негативна сторона. Субсидія – це тимчасовий захід, поки ви вирівняєте ситуацію, щоб людина сама могла платити. От вона просіла зараз або силою державних змін в політиці, тому що розбаланс вийшов, або силою життєвих обставин вона впала нижче ватерліні. Але це має бути тимчасово. Якщо це постійний інструмент, то тоді питання, чому ці гроші не направляти просто на пенсію, для того, щоб їх не направляти на субсидії. Чому? Тому що якщо людина підсідає на голку субсидії і без неї не може взагалі жити, то вона стає залежною від держави. Це провокує патернальні настрої і відчуття тривоги в самої людини. Ця людина вже розуміє, і вона абсолютно інакше мислить, і в неї абсолютно інакше психіка реагує, і вона абсолютно інакше в життєвих обставинах буде рухатись, що вона не може вижити без підтримки держави. Ну, оце жебракування внутрішнє, як стан, воно змінює соціальну поведінку людини, і з точки зору держави це дуже серйозна загроза зміни поведінки цілих верств населення. Тому субсидія – це також не панацея. Але поруч з тим, якщо брати об'єктивну фінансову ситуацію, то зараз для того, щоб підвищувати пенсії, потрібно провести аудит нормальний, подивитися наші державні видатки і зрозуміти, що в нас там є пріоритетним, що не пріоритетним. Два, потрібно оптимізувати систему державного управління. Вона в нас дирява, як решето, і вона неефективна дуже часто в нас. І забюрократизована система, і неефективна з точки зору і архаїчності дуже часто. По-третє, потрібно зрозуміти інституційно, чим у нас держава має займатися, чим не має займатися. Умовно кажучи, система там сімейну медицину її почали реформувати, нас спіткав в ковід і так далі на переході цьому, через це вона фактично не проявила себе ефективно. Але вона чітко показувала, що до цього система дільничих вона не працювала, її потрібно було змінювати, потрібно було розумом підходити, як змінювати. А, наприклад, система стоматологічних послуг в Україні відмерла ще в 90-х державна як така, і фактично там жевріла щось. А з'явилися приватні. І на сьогоднішній день у нас система стоматології в країні одна з найкращих серед не тільки наших сусідів, а взагалі в світі в Україну приїжджають з точки зору ціни і якості.
якість хороша, є хороші клініки, є для середнього сегменту, є економ-сегменту, є ціни адекватні цьому, адекватні матеріали, адекватні спеціалісти. Відповідно, це і навчання, і вся школа. Сектор є прикладом. Там, де ринок сам почав його створювати, держава вийшла звідтиля, і на сьогоднішній день на будь-яку кишеню є можливість. Якщо була б ще страхова медицина зверху, яка покривала пенсіонерам певні послуги, наприклад, і для дітей певні послуги в приватних клініках, то ми б мали б на сьогоднішній день по стоматологію, наприклад, найідеальнішу систему, яка тільки може бути, і ній би заздрили би. Тому потрібно ще розуміти, де держава має тягнути, а де держава не має тягнути. Тоді, коли ми більше заробляємо, менше в нас видатків іде на просто витікає скрізь пальці, тоді ми зможемо зрозуміти, як ми можемо в пенсійній системі дотувати її більше, тому що в нас пенсійний фонд і так дотаційний. І один з ключових елементів, але не самодостатній, це зрозуміло, що реформа і зміна пенсійної системи як такої взагалі. Але вона має бути поруч з тим, що я сказав до цього, і плюс з зростанням доходів населення. Поки населення не заробляє більше грошей, воно не буде більше грошей податково сплачувати, відповідно, не буде достатньо грошей для пенсійного фонду. У нас демографічний перекос, у нас значна частина населення працює в чорну, і в чорну не від хорошого життя працює. Відповідно, поки що очікувати, що в нас пенсії зростуть отак от, неможливо. Ну і до останнього блоку, до Німеччини. Розраховувати на зупинення сертифікації Північного потоку-2 після зміни влади в Німеччині не варто. Про таке в Етері 4-го заявив експерт з міжнародних питань Тарас Семенюк. Почуємо його. В демократичних державах, таких як Німеччина особливо, є таке поняття, як інституційна пам'ять, тяглість, іншими словами. Тобто не може, в незалежності від зміни кольору влади, політичного кольору влади, інституції працюють за встановленими певними стандартами і стратегіями. Тобто якщо є стратегія завершити Північний потік-2, то очевидно, що новоспечений міністр закордонних справ не буде йти проти цієї стратегії. Нагадаю, у Німеччині провели з посади Ангелу Меркель. Церемонія з оркестром відбулася на подвір'ї Міністерства оборони. Меркель обіймала свою посаду 16 років і відмовилася брати участь у виборах 2021 року. Вона працювала із 4 українськими президентами та стала рушійною силою ухвалення мінських домовленостей. Один із останніх закордонних візитів канцлерки також був до України. 23 серпня цього року вона приїхала до Києва на перемовини з президентом Володимиром Зеленським. Офіційну посаду Меркель полишить лише 8 грудня, коли у Бундестазі оберуть нового канцлера. Ну, дуже дисонує з українськими реаліями, як українські чиновники йдуть на політичну пенсію, а хтось не йде, бореться до останньої краплі крові за владу. Приклад Німеччини. Як вам видається, наскільки тут багато конструктивно налаштований український державник може для себе почерпнути з історії Ангели Меркель у Німеччині? Можна почерпнути декілька речей. По-перше, якщо це стала демократія, якщо ти граєш за правилами і дійсно займаєшся добробутом для власної країни, то ти можеш на посаді знаходитися не одну, і не дві, і навіть не три каденції. Не обов'язково бути диктатором, узурпатором тощо для того, щоб мати довгу і високу політичну кар'єру. Раз. Два. А якщо є правила, якщо є інституційна сталість, яку вкладалися поколіннями, створювали її, то в цьому випадку є завжди інерція інституційна, є завжди можливість сталої і спокійної політики без постійного режиму тушіння пожеж і роботи авралу. І це про Меркель, зокрема. Третій момент. Це може нам показати, що Німеччина, яка повоєнно була розвалена, розділена між собою, в якій до сих пір залишаються і культурні, і соціальні, і інші травми повоєнного розділу Німеччини, але тим не менш здатна вибудовувати сильну, ефективну державу з правилами нормальними і з високим рівнем добробуту і відігравати свою лідерську геополітичну роль. І Меркель до цього доклалася. І четверте – це те, що можна йти з високо піднятою головою. Не потрібно або триматися за крісло до останнього, або йти з ганьбою в спину. Можна і піти і красиво, на високій ноті.
Цього дуже не вистачає багатьом українським політикам, цього вміння і знання. А якщо так аналізувати її роки на посаді в контексті України, так здається, що вона Києву приділяла достатньо багато уваги, точно не на останній позиції український напрямок був для неї. Але от завершення її каденції, її кар'єри з точки зору українських інтересів на негативних нотках протікає, бо здебільшого з України чути більше критики на адресу Німеччини зараз, німецької політики, німецької лояльності до Росії, ніж оцінок позитивних. Ну, знаєте, от особливо зараз у нас впродовж однієї години ми розпочали з однієї теми зараз до Меркель. І звинувачення стосовно Німеччини в непослідовності, в недостатній підтримці України, вони, звісно, справедливі. А з точки зору такого вакууму сферичного, в якому, якщо б ця ситуація існувала. Але поруч з тим, мені одразу згадується просто на початку години слова пана Геруса. Будемо закуповувати електрику, якщо в Росії і Білорусі. Ну от коли такі речі лунають від українських політиків, а вони лунають, зокрема, через те, що не було пророблено цілого комплексу роботи, і ми реально на межі того, що нам цілком вирогідно прийдеться закуповувати, ну як мінімум перетоки вже відбуваються, і нічого не зробити, бо інакше ми втратимо ще більше, якщо цих перетоків не буде, мається на увазі, колапсує система енергетична. То в такому випадку будь-які наші тези до німецьких партнерів «не купуйте російський газ», вони одразу розбиваються об цю реальність. І тут потрібно бути максимально послідовними самим, сподіватися на свої зусилля і знати свій національний інтерес. І тоді, якщо ми будемо послідовні в нашому національному інтересі, то тоді нас будуть поважати і до нас будуть відноситись інакше. І тоді ми можемо презентувати найбільш послідовну, більш ствердну підтримку нас. А так, подекуди виникає ситуація, що Німеччина, яка послуговується своїм національним інтересом, а направду уявленням політичної еліти Німеччини, яка на той чи інакший етап була при владі в Німеччині, уявлення про їх національний інтерес, вона інколи більш послідовна навіть, ніж Україна в протистоянні Росії і в підтримці України. І тоді виникає оцей от дисонанс, який абсолютно неадекватний і не мав би бути таким. Німеччина, звісно, має свої інтереси, вона, звісно, має свої відносини з Російською Федерацією, свої уявлення про Східну Європу і про місце України. І вона реалізовувала свої геополітичні амбіції, свої геополітичні проекти. Наше питання, що ми не маємо достатній рівень амбіцій для того, щоб відігравати власну роль і достатній рівень спроможностей. Ми не створюємо для того, щоб цю роль ефективно відігравати. Я от нещодавно був у Вірменії з візитом, і привід був дуже класний і позитивний, дуже цікавий. У Вірменії Союз вірмен України відкрив скейт-парк. Звучить, в принципі, так собі, але це більш мільйона доларів вкладено, і це єдиний скейт-парк в Єревані, в столиці Вірменії, який з прапорами України відкривався з участю українських зірок, хардкіс виступали, виступала каска, з участю депутатів, спікера парламенту. Пашинян тоді не зміг, тому що активізація бойових дій була, але мав відкривати він цей скейт-парк для дітей Єревана з українськими прапорами від українських вірмен з просуванням України. А паралельно з цим відкривається 20, вже по-моєму 6 працює, електрозаправок по Вірменії, знову ж таки, від Союзу вірмен України з українськими прапорами на кожній висить. Прапор Вірменії, прапор України. І оце от елементи просування нашої геополітики. Та хто це робить? Приватно. Держава? Ні, це робить приватні ініціативи. І це робить вірменська діаспора в Україні, яка відіграє роль фактично Міністерству україно-вірменських відносин і представляє не Вірменію тут, а Україну там. І знаєте, що мені експерти вірменські сказали? Кажуть, ви Східне партнерство, наприклад. Ви країна, яка більше, ніж всі інші країни Східного партнерства, демографічно, економічно, геополітично тощо. Чому ви не відіграєте роль лідера? Ми від вас очікуємо. Ви маєте задавати тренд, ви маєте грати лідером там. І це допоможе нам. Ми готові вас визнавати як лідера в цьому процесі. Україна сидить. Вони кажуть, ви країна, якій вдалося частину території звільнити від Росії, коли окупували на Сході. Ви не розумієте, як ми на вас дивимося на пострадянському просторі. Ви єдині, кому вдалося не здатися, вас не перемогли, а ви навіть тактично почали перемагатися, ви пручаєтесь і перемагаєте. Це абсолютно питання, на яке треба давати відповіді. Олеже, в нас хвилинка. Відхід Меркель від великої політики, як позначиться на нормандському процесі, на мінському процесі? Він трішки маргіналізується. Я вже знаю, що частина людей, які займалися цим питанням у Меркелі, були дуже обізнані. Вони вже відходять від справ, передається ця справа передається в МЗС. В МЗСі нема підготовлених людей. Відповідно, зараз буде битва за те, що Російська Федерація буде намагатися туди поставити з боку Німеччини людей, які будуть Путін-Ферштейнерами і таким чином поселитись на німецькому напрямку. Для нас дуже серйозні ризики це несе, тому що ця перетурбація, вона
послаблює Німеччину, навіть в тому вигляді, якому вона була, в нормандському форматі, відкриє вікно можливості для Росії. Причому в конкретних прізвищах. Ну, от з такими думками і завершуємо цю годину. Олеже, дуже дякую за цікаву розмову. А нагадаю нашим глядачам, що гостем нашої студії цій порі був політолог Олекса Акян. На цьому в нас все. Йдемо на невеличку паузу, після якої на четвертому новини.